14 червня – Міжнародний день нудистів та натуралістів, людей, які сповідують філософію єднання з природою. Запитаємо у мукачівців, що вони думають з цього приводу. Знаєте, хто такі нудисти? Знаю. Ви проти цього явища чи за? Якщо це окреме місце для них, то хай буде, але на загальних підставах проти. Тож ви були б не проти, якщо на Закарпатті десь відкрився нудистський пляж? Якщо це буде окрема територія, хай буде, це їх право. Але не на загальних пляжах. Люди вважають, що окремі пляжі необхідні, зокрема для безпеки та уникнення конфліктів. Важливо враховувати інтереси усіх громадян та зробити відпочинок максимально комфортним для всіх. Ви знаєте, хто такі нудисти? Я щось чула, але я... Це люди, які сповідують філософію єднання з природою і ходять оголені, зазвичай у спеціальних місцях. Ви думаєте, це нормально чи ні? Ну, я знаю, я була з сином у Одесі, але там була перегородка. А там були ті, а тут ми загорали. Так що... Ви були ви проти, якщо такий пляж відкрився на Закарпатті? Сонечко, я вже в такому віці, що мені все одно. Якщо людям треба, вони просто так ведуть себе, так вони, я може воспитані, може саме так хочуть. То хай, мені то не мішає. Ну, якщо люди хочуть роздягатися і хочуть там проводять час, то нехай вони його проводять разом, але так, щоб, ну, наприклад, в мене діти, і я би не дуже хотіла, щоб це було десь на вулиці, так, щоб мій хлопець бачив якусь голу жінку, а моя дівчинка бачила якогось голого чоловіка. От, тому нехай там десь прячуться і роздягаються. Неприпустимо, щоб люди ходили оголеними по вулицях. Це порушення громадського порядку. Ви знаєте, хто такі нудисти? Та це догадуюсь. Ви проти них чи за? Що ви думаєте про це? Ну, вони мають окрему територію мати, та кожна людина вільна себе проявити, як їй так сподобається. Ну, я, щоб іншим не заважати, та і все морально, щоб їм на психіку не давило. Були би проти, якщо відкрили на Закарпатті нудистський пляж? Ну, я би не дуже раділа, але як треба людям, то не я би то вирішую. Думки містян різняться, але більшість мають нейтральне ставлення до натуристів. Але й не заперечують, що корисним буде відкриття окремого пляжу для нудистів.